Золотниківська об'єднана територіальна громада отримає 8,5 мільйонів гривень субвенції з державного бюджету цього року. В першу чергу кошти планують спрямувати на покращення якості питної води. Також у планах покращення умов в дитячих садочках навколишніх сіл. З робочою поїздкою голова обласної державної адміністрації Степан Барна відвідав Золотниківську об'єднану територіальну громаду. Це одна з найбільших громад в області. До неї входить 21 населений пункт. Населення – понад 8 тисяч осіб. Цього року громада отримає 8,5 мільйонів гривень субвенцій з державного бюджету. В першу чергу кошти планують спрямувати на покращення якості питної води. Ми включили такі села, як Підруда, Маловоди, Багатківці, Котузів, Рудка, в проекти. Ну і залишається єдине, щоб тільки нам Київ дав добро і провів експертизу. Негайної заміни потребує дах у головному корпусі та спортзалі Золотниківської школи. Для цього буде спрямовано 2 мільйони гривень субвенції. Також у планах покращення умов у дитячих садочках. Хочемо направити на дитячі садочки села Соснів, Вишнівчик, бо діточок збільшується, значить, і відповідно розширювати групи треба. І саме приміщення повинно бути охайне. Частину субвенцій спрямують на впровадження енергозберігаючих технологій у закладах освіти. Зокрема, планують встановити твердопаливні котли у Вишнівчицькій, Бенівській та Бурканівській школах. Окрім того, під час візиту голова ОДА відвідав місцеву пожежну частину, поспілкувався з пожежними, ознайомився з умовами несення служби. Безпеку мешканців громади оберігає команда вогнеборців – 12 осіб. Також голова ОДА відвідав одне з найбільших підприємств у громаді – птахофабрику «Бучацька». Продукція підприємства реалізується у Тернопільській, Івано-Франківській, Закарпатській, Рівненській, Вінницькій та Львівській областях. З початку року тут вироблено більше 25 мільйонів яєць. Працювати тут легко, адже з боку влади є підтримка і розуміння, зізнається перший заступник генерального директора підприємства. В нас виходить співпраця, нам стало можливо десь трошки легше. Одне, що яке питання, що десь колись буває необґрунтовано і необосновано збільшення, наприклад, на державні послуги ціни. Тобто на їхні послуги. Це таке, як там беруть якісь аналізи, і ціна з кожним там певним періодом часу вона збільшується. Якось правильного обґрунтування, тобто робили колись аналізи по одній ціні, зараз зовсім по іншій, ми не можемо зрозуміти цього. І ну, це є певне, що якісь такі незручності, що послуги кожен з часом все збільшується і збільшується. Очільник краю відзначив високу активність Золотниківської об'єднаної територіальної громади. Ефективність роботи команди, хотів би відзначити, Золотниківської громади, вона достатньо висока. Перевиконання бюджету складає 180%, і це дає можливість говорити про наповнення бюджету за рахунок місцевих коштів. Тому я думаю, що ця громада має достатньо серйозну перспективу.